Микола Гоголь. Шинель. Скорочено. У Петербурзі в одному департаменті служив чиновник. Низенький, рудий, підсліпуватий. Він займав дрібну і низько оплачувану посаду. Титульний радник. Його обов'язком було переписувати документи. Це був Башмачкін Акакій Акакійович. Коли він тільки народився, то відразу заплакав і зробив таке обличчя, ніби відчував, що стане титульним радником. Жив він на орендованій квартирі у бідному районі Петербурга. Ні друзів, ні сім'ї у нього не було. Все своє життя Акакій Акакійович займав одну посаду, і в департаменті його ніхто не поважав. Начальство ставилося до нього деспотично, молодь сміялася над ним. Башмачкін намагався не звертати на це уваги і лише іноді з образою питав, навіщо його ображають. Свою роботу Акакій Акакійович виконував відповідально і з якоюсь любов'ю. Він умів тільки переписувати, але робив це добре. Іноді він навіть спеціально брав щонебудь додому і переписував. На свою зовнішність головний герой не звертав уваги, вів дуже скромний спосіб життя, не захоплювався ніякими розвагами, а спати лягав блаженно посміхаючись і думаючи про те, що Бог пошле йому переписувати завтра. Одного дня Акакій Акакійович зрозумів, що його старенька шинель зовсім зносилася і більше не рятувала його від морозу. Герой вирішив віднести шинель до кравця, думаючи, що витратить на це 2 рубля. Однак кравець Петрович прискіпливо оглянув шинель і зробив висновок, що відновленню вона не підлягає. Заплатки ставити було просто нікуди, настільки зносилася тканина. Кравець порадив купити нову шинель. Акакій Акакійович здригнувся і запитав, скільки це буде коштувати. Петрович відповів, що нова шинель коштує 150 рублів. Не в собі Акакій Акакійович вийшов від кравця і побрів в сторону протилежну своєму будинку. Він зробив 2-ю спробу звернутися до Петровича, коли той був на підпитку. Але вердикт кравця не змінився. Відновленню не підлягає. Башмачкін став думати, як добути грошей. Адже він і так був весь у боргах. У його скарбничці за кілька років накопичилося 40 рублів. Це була половина суми, яку Акакій Акакійович розраховував витратити на шинель. І Акакій Акакійович вирішив економити на всьому. Вечорами герой став відмовлятися від чаю і свічок, рідше прати білизну, вдома носити халат на голе тіло, щоб не зношувати білизни. Поставивши перед собою мету, Акакій Акакійович змінився. Він став більш рішучим і один раз ледь не помилився при переписуванні. Башмачкін часто заходив до Петровича, обговорюючи фасон і матеріал. А потім несподівано отримав 60 рублів преміальних. Через 2 місяці голодування Акакій Акакійович назбирав 80 рублів. Разом з Петровичем Башмачкін купив сукна, підкладку, комір із кішки, і через 2 тижні шинель була готова. Щасливий Акакій Акакійович вийшов з дому в новій шинелі. Він був щасливий. У департаменті всі вітали героя з новою шинеллю, а один чиновник навіть запросив його на вечерю. Весь день перетворився для нього у свято. Башмачкін ішов по вечірньому місту, по дорогим кварталам і дивувався. Але в той же час відчував гордість і іноді посміювався. У гостях було весело. Акакія Акакійовича знову ще раз привітали з шинеллю, веселилися, пили. О 12-й годині герой пішов додому. Багаті квартали скінчилися і потягнулися квартали бідноти. Темні і порожні. Акакій Акакійович відчув страх. На пустельній площі його наздоганяють невідомі люди.
Один з них заявляє, що шинель на плечах Башмачкіна належить йому, штовхає його в сніг і забирає шинель. Приватний пристав замість допомоги поставив Акакія Акакійовича у незручне становище розпитуваннями про те, чому він так пізно опинився на вулиці. Чи не відвідував він який-небудь непристойний будинок? Башмачкін пішов, так і не зрозумівши, чи буде справі дано хід. У департамент він знову змушений був прийти у старій дірявій шинелі, і знову над ним насміхалися. Хоча знаходяться і ті, хто його шкодує, і радить відправитися до значної особи, яка може посприяти більш успішному пошуку шинелі. Значна особа, щоб показати свою значущість, протримала чиновника у приймальні кілька годин. Потім Акакій Акакійович все-таки був запрошений увійти і довго розповідав обставини викрадення шинелі, просячи допомогти в її розшуку. Та значна особа образилася на таке незначне прохання, почала лаятися і топати ногою. Акакій Акакійович мало не втратив свідомість. Не тямлячи себе, він вийшов, дійшов додому, заметений снігом, і відразу ліг у ліжко. У нього була сильна гарячка. Викликаний лікар спрогнозував Башмачкіну швидку смерть. Останні години свого життя Акакій Акакійович провів у сильному маренні серед шинелей і Петровичів, а потім віддав Богові душу. Акакія Акакійовича тихо поховали, а в департаменті тільки через 4 дні дізналися про його смерть. Але несподівано історія отримала фантастичне продовження. По Петербургу пройшов слух, що на тому місці, де пограбували Акакія Акакійовича, мертвий чиновник зриває з людей шинелі, не звертаючи уваги на посади і звання. Один з чиновників департаменту побачив мерця і впізнав у ньому Башмачкіна. Поліція була безсила. Значну особу тривожила думка про бідного Башмачкіна. Через тиждень йому донесли, що Башмачкін помер. Бажаючи розважитися і заглушити докори сумління, значна особа відправилася на вечірку, а потім до коханки. По дорозі мертвий Башмачкін зірвав з нього шинель і заявив, що це компенсація за шкоду, завдану йому. Ця подія так налякала значну особу, що він почав менше грубити підлеглим і уважніше вислуховувати громадян. А генеральська шинель, мабуть, сподобалась приводу, бо відтоді більше його на вулицях Петербургу не зустрічали. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.